Перший кримсько-татарський фільм «Казку» «Хидир Деде» вже побачили глядачі з усіх куточків Криму. Сьогодні її показали у невеличкому селищі Леніне. Місцеві давно чекали на прем'єру, тому в кінотеатрі «Аншлаг». Враження від перегляду «Хидир Деде» збирали мої колеги. У кінотеатрі села Леніне в Криму «Аншлаг». Тут показують кримсько-татарський фільм «Казку» «Хидир Деде». Квитки купують на всю родину. До зали заходять з піднесеним настроєм. Слышала давно о сказке «Хидир Деде», очень хотела посмотреть. Я вот сейчас у родителей в Ленина, очень рада, что Хидир Деде ездит по Крыму. Вот мы пришли с родителями, надеюсь получить массу положительных эмоций. Селям алейкум! У залі гасне світло і на екрані довгоочікувана «Хидир Деде». Глядачі затамували подих. На фінальних титрах фільму аплодують стоячи. И дети, и дорослые в захвате. Особенно понравилось то, что много рассказано, то, о чем мы действительно не знаем, понимаете, вот что главное. Даже мы, нашего возраста люди, многого не знают. Мне очень понравились костюмы в фильме «Сказки», детализация хорошая. Показали, получается, в фильме показали то, что как действительно одевались в 18 веке, те традиции, которые были. Першими «Хидир Деде» побачили мешканці Сімферополя. 1 липня його показали у столиці. Проросійські екстремісти планували зірвати прем'єру кримсько-татарської казки, проте спецслужбам вдалося попередити провокацію і затримати її організаторів. Екранізацію казки вже показали в усіх куточках Криму. Її творці обіцяють, скоро казку побачать глядачі за кордоном. Рана Алієва, Заман АТР.